Виключай ту херню, бо я не годен. Пролетить страйк. Значить, буде кухня. І тут газовий у нас прибор. Звідси піде живлення газове до плитки. І щоб не висіла ця гофра і труба, ми виконуємо гофроканал. Отакий 50-та труба, 45-ті повороти. І туди піде гофра для газу і не буде висіти. Лайки ставимо такого. А принесли к нам отаку формочку для того, зробити круг. Круглий скос красивий. Принесли і колеги перетягують, підтягують, щоб було ідеально. А тепер підемо трошки підшмалимо вас. Що ви тут наліпили? Починають їбати. МПшечка, штукатурка, перетерли. 60-ка жирафа, потім клей під склохолст. Склохолст 0,40. Бань. Потім Д60. Д60 готово в відрах. А коли жирафою терли МПшечку, то під лампу маляра. Бань-бань. Ну, ну давай. Прошу. О, зараз ще Д60-очкою раз. Підтягуємо, а потім... А ну клади в друге місце. А ну знизу тако талапну. О, поправочки, поправочки підуть. Бачиш, зразу показую, що... Давай йдемо далі, дивимося. Ну і добре, оце, що значить, штукатурку під лампу поправили жирафами. Вже все зразу показує чітко. Чуть-чуть отут хочу додати. І так... Ні, ну це перший слой. Перший слой. Це перший слой. От, тут трошки пузико є. Чуть-чуть. І поправиться, і буде бомба. Криво. Та перший слой ти що хочеш? Ну і буде супер малярочка. Тут підчухати чуть-чуть треба буде. Ну та й добре. Другий слой посвітимо. Прям під лампу ж поклюємо. Бай-бай. Давай ще вугли покажемо. Бо диванечки чекають, коли ми всяємося. А ну давай колегам покажемо заодно. Вугли. Тік, там-там. Це ще дітечок. Перші слоя, перші самий. Ще нема. Це у процесі все. Цей манчі з ціпохов, з ними возив одне.